Зо два десятки грантодавців і в рази більше представників культурних та креативних індустрій, що потребують фінансової підтримки. У Києві відбувся 5-й міжнародний ярмарок грантів у сфері культури. Які проєкти вже отримали шанс на розвиток, а які стануть в пріоритеті цьогоріч, дізнавалася Ярина Марків. Об'єднати грантодавців і представників культурного, креативного сектору України, які шукають фінансової підтримки. Така мета 5-го міжнародного культурного ярмарку грантів, що відбувся в столиці. Дякуємо нашим міжнародним партнерам, які звертають увагу на Україну, які мислять в унісон з сьогоднішнім сучасним цивілізованим світом. І хто готовий, спроможний і на високому рівні може забезпечити реалізацію загальносвітових програм, проєктів щодо сфери культури, щодо сфери креативних індустрій загалом. Організатори ярмарку – Національне бюро, програми ЄС «Креативна Європа» в тандемі з Українським культурним фондом. Україна є країною-учасницею Creative Europe з 2016 року в рамках угоди з ЄС. І за цей час завдяки конкурсним програмам вітчизняним організаціям вдалося залучити майже 9 мільйонів євро. Ми не знаємо зараз остаточних результатів участі українських організацій у 2023 році, проте з деяких конкурсів це відомо. Це конкурс «Європейські проекти співпраці», а також поширення європейських літературних творів. Вдалося в цьому році українським організаціям отримати фінансування на реалізацію своїх проєктів майже на 1,5 мільйона євро. В Українському культурному фонді розповідають, на початку повномасштабного вторгнення перед ними постали два основні виклики – вижити і захистити культуру. Торік, у березні, усі грантові кошти УКФ Кабмін спланував на підтримку ЗСУ. Грантовий сезон 2023 року, ми відновили грантову діяльність і розпочали підтримку. Ми дещо модернізували свої грантові програми, більше зосередивши увагу на підтримку деокупованих територій, території, які знаходяться в фронтовій лінії, на підтримку ветеранів, ветеранських тематик, підтримку проєктів, які націлені на протидію російській агресії. Присутній на ярмарку письменник і відеоблогер Дмитро Капранов, який разом із братом вже вигравав грант, раніше отримав від УКФ близько 1 800 000 гривень на реалізацію циклу передач «Історія» з братами Капрановими. Де взяти гроші на історичне просвітлення старших категорій населення? Не знаю. А тут є Український культурний фонд, який мало того, що зрозумів, що це потрібно, забезпечив, і ми зняли цикл, два вже цикли передач, по 12 передач, телепередач, і розмістили їх на регіональних і на всеукраїнських парочках каналів. Загалом на ярмарку було представлено зо два десятки інституцій, як міжнародних, так і вітчизняних. Вони надають гранти юридичним та фізичним особам, громадським організаціям, благодійним фондам, муніципалітетам. Ірина Марків, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.